Дніпровські копи – найсильніші в Україні. Це звання вибороли під час першого чемпіонату стронгмену серед патрульних. 28 команд змагалися на острові Хортиця. Переносили тяжкості на швидкість, перекочували покришки, а ще підіймали колоду вагою 80 кілограмів. За підсумками цих вправ визначили десятку найкращих, а у фіналі учасники мали підняти поліцейську машину.